Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Приходять мати Ісуса та брати Його і, стоявши на дворі, посилають по Нього, щоб Його прикликати. Народ же сидів круг Нього. Ті Йому й кажуть: «Ось твоя мати і брати твої на дворі тебе шукають». А він у відповідь каже їм: «Хто моя мати та брати мої?» І, поглянувши навкруги на тих, які сиділи довкола нього, каже: «Ось моя мати та мої брати, бо хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і мати». Це є Слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Дорогі любі в Христі, улюблені Божі діти, сьогоднішній день спомин святих єпископів, пастирів церкви Тимотея і Тита. Ми чуємо Євангелію, яку читаємо від святого Марка, 3 розділ. Про таку ситуацію, про яку часто ми чули в проповідях, чи в коментарях, чи самі, більше увагу звертаємо на те, що Ісус, коли прийшли до Нього мати і брати, родичі Його, Він не вийшов до них. Може, навіть хтось думає, що погордував ними, і на інших чужих людей, слухачів своїх, каже, що це мій брат, сестра і мати. Але це речення, воно не применшує любові Ісуса Христа до Його матері чи Його рідних. Сьогодні для нас ці слова – це є велика честь, це є велика повага, що Ісус Христос називає нас тоді, коли ми слухаємо Його слова, а слухати – це означає теж виконувати. Коли ми слухаємо і виконуємо Слово Боже, Він нас вважає за свого брата, сестру і матір. Не раз, очевидно, на жаль, що так є, але не раз в сварках якихось там домашніх, родинних, часом батько чи мати можуть в злості до дитини сказати: якщо ти так робиш, так поступаєш, як не можна робити, то тоді ти не наша дитина. І це найбільша догана, яку матір чи батько можуть сказати. Або кажуть: то не признавайся, що ти з нашої хати, то тоді не вважай мене за батька чи матір свою, якщо ти в такий спосіб робиш. Але теж є такі моменти, коли чужі люди, якщо з величезної вдячності хочуть щось нам доброго сказати, то можуть вживати цього слова, як вжив це Ісус Христос, і сказати: «Ти для мене як син, ти для мене як донька». Часто найбільше в селах до чужих дітей звертаються: «Дитино, синочко». І це є велика повага. Може, хтось це робить з більшим таким розумінням, свідомістю, хтось робить це з привички, хтось робить це так, бо десь чув, що так люди говорять.
або само по собі це слово виривається, але не втрачає воно значення величезної нагороди. Величезної нагороди. І хочу сказати, коли я, маючи живу матір, чую від когось, наприклад, в парафії, як хтось каже, сину, це є велика повага, це є велика така радість, що людина до мене чужого може звернутися як до своєї рідної дитини. І це, напевно, ви розумієте, може, не раз самі відчували це, навіть тутай, користуючись цього, що ми зараз всі разом на службі Божій, неодноразово навіть пані Стася так каже, і це дуже приємно, тому що, маючи своїх дітей, може чужу взагалі людину, священика, назвати, наприклад, сином. На чому полягає це відношення Ісуса Христа до нас? Ми не раз кажемо, що ми є Божа родина, ми є родина парафіяльна, ми є родина церковна. І навіть буває в такий спосіб більше дружать люди чужі між собою, ніж з родичами. Не для того, що хтось там посварений, хтось когось не розуміє, але для того, що ми часто зустрічаємось, часто бачимось, один другому допомагаємо. Один другого бачачи більше разів, ніж своїх рідних, знаємо про себе так багато. Але це все відбувається тільки в спілкуванні. Один святий сказав такі слова, що Біблія – це книга, яка росте разом з тим, хто її читає. Наскільки зростає Біблія, наскільки вона є знана, настільки, скільки разів людина відкриває цю книгу і пізнає Бога через Святе Писання. Так само, щоб бути родичем Ісуса Христа, потрібно так багато про Нього знати, потрібно так часто з Ним зустрітись, потрібно жити з Ісусом на щодень, бо нікого не назвемо братом, сестрою, нікого не назвемо матір'ю чи батьком, людину, яку ми взагалі не бачимо, не знаємо, хто для нас чужий, хто для нас взагалі неприємний. Тільки добрі, правильні відносини, вони будують такі родинні мости. І коли Ісус Христос каже до своїх слухачів, до людей, які прийшли почути Євангеліє, коли Він до них каже, що ви – мої брат, сестра і мати. Це є велика радість Ісуса, велика нагорода для цих людей. І це не зменшує відносин Ісуса до Божої Матері чи до своїх родичів. Він навіть перед тим, щоб сказати ці слова, дає шанс подумати цим людям, на чому полягає родина духовна. І задає це питання, хто моя мати та мої брати? І в хвилині тиші, поглянувши на всіх людей, які навколо нього сиділи, говорить, ось моя мати та мої брати, бо хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і матір. Хто чинить волю Божу. Сьогодні, роздумуючи над цими словами, добре було би трішки залишитись цим запитанням, а якнайшвидше собі дати відповідь на це питання, яка є воля Божа в моєму житті? Або краще, чи я розпізнаю волю Божу? Чи я знаю, чого Бог так насправді від мене бажає? Чи я вмію Божу волю поставити на перше місце? І кожен з нас тут присутніх, кожен в своєму покликанні, в своєму житті, в своєму стані життя, має дати собі цю відповідь, ким для мене є Бог, чи я виконую Його волю і чи взагалі пробую пізнати, яка воля Божа на сьогоднішній день є для мене. А єдина воля Божа для нас всіх, загальна, це те, щоб ми щасливо повернулись до вічності, щоб нікого з нас там не забракло. Тому єдиною дорогою
до нагороди вічного царства є виконання волі Божої. Є ці слова почуті ще тут на землі, коли є мандрівка наша, ця подорож до неба, щоб кожен з нас міг виразно із такої любові від Бога почути слова: «Ти мій брат, сестра і матір». Амінь. Христос народився.